ковбаса. Мені здається, що за кількістю споживання в Україні цей продукт можна сміливо назвати народним. Але точно не всі ковбасні вироби, адже потрібно обирати лише найякісніші. А ось як це працює, розповім сьогодні у програмі. Найпоширенішими видами ковбас за способом приготування є варені, варено-копчені та сирокопчені. Кожен із них відрізняється своїм складом та технологією приготування. Варені ковбаси виготовляють із просоленого фарша при температурі близько 80 градусів. Вони можуть містити досить багато сої або навіть взагалі бути вегетаріанськими, тобто без м'яса. Також через велику кількість води вони довго зберігатися не можуть. А ось традиційний склад – це 10-15% білку та 20-30% жиру. Варено-копчені ковбаси спочатку варять, а потім коптять. Вони містять більше спецій, ніж варені ковбаси. Також варено-копчені ковбаси можуть складатися з дрібних шматочків м'яса, на відміну від варених. Як добавки тут можуть також використовувати молоко, вершки, борошно, шпик та крохмаль. Склад варено-копчених ковбас такий – 10-17% білка, 30-40% жирів. Сирокопчені ковбаси не піддаються термічній обробці. Копчення відбувається при температурі 20-25 градусів, а на дозрівання такої ковбаси потрібно найменше 30 днів. Вибираючи ковбасу, слід враховувати деякі нюанси. Думка, що ковбаса яскраво-рожевого кольору точно є свіжою, неправильна. Продукт може мати такий колір завдяки додаванню фарбників або ж інших домішок. Насправді, чим яскравіша ковбаса, тим більше вона має домішок, які можуть викликати алергію, дисбактеріоз. Набагато корисніші ковбаси рожево-сірого кольору, так як це природний відтінок м'яса після обробки. Також зверніть увагу і на оболонку ковбаси, вона не повинна відлипати. Якщо ж це відбувається, то це означає, що продукт пересушили. Також, якщо зверху ковбаса блищить і пахне олією, то швидше за все її просто освіжили для вітрини. Щоб приховати склад ковбаси, зазначений на етикетці, в магазині її часто відправляють у відділ нарізки. Тому краще купувати ковбасу цілою з вітрини, а не порізану на шматки. Написи на етикетці не мають бути криві чи змазані. Склад продукту повинен бути вказаним в порядку зменшення ваги у ковбасі. Звичайно, на першому місці має бути м'ясо, яке дуже часто можуть замінити соєю, називаючи це рослинним білком. Та не зовсім якісний продукт можна визначити і на лицевій упаковці. Якщо там пише, що продукт м'ясовмісний або м'ясорослинний, то це все імітація ковбаси. І в такому випадку м'яса там або дуже мало, або взагалі немає. Напис «рослинний білок» свідчить про наявність у складі сої, крохмалю чи рослинної клітковини. Все це добре поглинає вологу, тож дозволяє суттєво збільшити вагу виробів. Створити ілюзію якісного продукту допомагають і інші добавки – підсилювачі смаку, ароматизатори, барвники тощо. Далі про копченості. Копчене м'ясо домашнього виробництва може стати кращою альтернативою ковбасам, адже в такому випадку зберігається ніжність, приємний аромат і усі ті поживні речовини, які зберігаються у м'ясі. При цьому з'являється ще й приємна коричнева скоринка – і ніжний аромат димку. У нас є і гаряче копчення, і сиров'ялене копчення теж відбувається, і варка також. Тут різні, ця термокамера дає можливість проводити різну термообробку. Копченості обкурюють димом. Температура варіюється від 18 до 25 градусів. Під час такого процесу відбувається помірне підсихання м'яса. Воно набуває пікантного насиченого смаку, особливого аромату та зберігає корисний білковий склад. При цьому коптильні речовини забезпечують довгий термін зберігання завдяки антисептичному ефекту. Ми використовуємо сухий посол для приготування, ну, якби на фабрикатів для подальшого копчення. І теж посол залежить від виду продукції, його час і
Використання спецій також залежить, тому що спеції ми використовуємо різні, натуральні спеції використовуються в нас. Ну і сухий посол, я сказала, ми не обводнюємо продукцію, у нас все відбувається натуральним чином. Обираючи копченості, зважайте на наступні параметри: забарвлення, запах, текстура і консистенція. Наприклад, м'ясо яловичини матиме яскраво-червоне забарвлення. Ошийок, грудинка або ж ребра свинини матимуть рожевий колір, а ось окіст насичено-червоний. Перевірити можете і на запах. У свіжого м'яса приємний парний аромат. При натисканні волокна не прилипають до пальців, а поглиблення швидко вирівнюються. Та які б м'ясні делікатеси ви не обрали, головне – це задоволення від споживання. А якщо маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у Facebook чи Instagram 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром!